2 березня на мості через річку Сула розпочався поточний ямковий ремонт. Не плутаємо з капітальним ремонтом. Основна мета – є залатати ями в коліно, які утворились після сходження снігу. В цей період водії і пасажири відчули всі принадності цокотіння зубами на ямах та екстриму від вібрації і хитання мосту, який буквально тріщить по швам. Ну і радість відбитих коліс та погнутих дисків додасть кожному автовласнику гарного настрою. Для пішоходів є своя розвага – це відсутність секцій перил та ями під ногами. Особливо в вечірній час перехід мосту може перетворитись на незабутню пригоду. Всі прийомщики металобрухту, бачачи це все, все-таки приймають металобрухт, незважаючи на те, що по цьому мосту можуть проходити їхні діти, і вони можуть опинитися в такій же складній ситуації, як і ті, хто кожного дня марширують із Засуля на Лубни. Заявку ми подали, там матеріалів, ну сума, це ж теж, ви ж поміть, це не безкоштовно, вони, той самий матеріал, метал дуже, дуже і дуже стоїть. Теж будемо займатися цим питанням. Ну, я думаю, що неділя, дві буде. Тобто з цього моменту десь тиждень-два, так? Да? Ну, десь так, так. Да. Про проблему нашого мосту не писав, мабуть, тільки ледачий. Та перше, що необхідно з'ясувати, чий він, цей наш з вами міст. Це міст ні міського голови, ні сільського голови Засульського ОТГ, ні тим паче Лубенської районної державної адміністрації. Балансоутримач – служба автомобільних доріг в Полтавській області. Тобто безпосередній – це власник, де-факто держава. І потрібно на сьогоднішній день звертатися до служби автомобільних доріг, всім разом піднімати питання щодо як найшвидшого вирішення питання. Мост знаходиться на балансі служби автомобільних доріг Полтавської області. Лубенський Ревтодор є підрядною організацією. Будівельний сезон і ремонтний, ну, з понеділка вже розпочався, запрацював завод асфальтобетонний. Після нещодавнього обвалу мосту у Києві острахи лубенців та жителів в району подвоїлись. І намаганням заспокоїти тільки насторожують людей. Ну, я думаю, що він ще і нас переживе, цей мост. Неважливо, хто кого переживе. Важливо, щоб люди не згадували всі відомі молитви під час переїзду даного мосту, боячись за власне життя. То чи визнаний він аварійний і чи чекає його хоч щось, окрім ямкового ремонту? Не комунальної власності міст. Міст, є звернення різних структур, від депутатів до обласної державної адміністрації, яка є власником, як служба автомобільних доріг, яка є власником цього моста. Вони подали запити щодо можливості фінансування даного проєкту зараз державний бюджет. Будемо дивитися, яка ситуація. Свої пропозиції ми подали. Нам говорять, співфінансуйте. Ну, співфінансуйте, це проєкт не в 10 мільйонів гривень. І не в 50, я думаю, це більше. Служба автомобільних доріг наголосила на тому, що потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію. Для першочергових виготовлення проєктно-кошторисної документації потрібно порядка 5-6 мільйонів коштів для того, щоб виготовити проєкт. Ремонту мосту там не може бути мови. Там потрібно, щоб його ширина відповідала всім стандартам на сьогоднішній день, які існують в цілому, як то кажуть, в Україні. Тому там буде усилення, те, що ми балакали з проєктантами, з усім. Там повинно робитися усилення колон, там потрібно робити взагалі всю структуру мосту міняти. Там потрібно вже по-сучасному робити, щоб там було і відвід талих, і дощових від вод, щоб вони не потрапляли в річку Сулу. Ви всі спостерігали, як у нас все з мосту, в принципі, йде прямо в річку Сулу. Також влаштування освітлення на мості, тому що на сьогоднішній день, в принципі, освітлення на мосту відсутнє. Шукаючи хоч якоїсь конкретики у своїх пошуках, мені вдалося додзвонитись до начальника служб автомобільних доріг в Полтавській області Володимира Володимировича Трояновського, до особи якого і сходяться всі наші питання. В цьому році ми зробимо проєктування капітального ремонту мосту і маємо таку надію, що нам дадуть якісь кошти, щоб ми на наступному році зробили його капітально. В адміністрації кажуть, що
проектно-кошторисна документація сама потягне мільйонів на 5 на 6. Ні. Там десь 2-2,5, мабуть, не більше. Бо в нас вже є всі дослідження, є ТЕО, є два варіанти цього капітального ремонту. Зараз технічна рада нам затвердить або один, або другий. І з цього це займе, там, ну, мабуть, там, місяць або два. Якщо це буде трохи раніше, то ми обов'язково раніше, ну, мабуть, по 9 місяцях, да, там, ми внесемо коректив і будемо тоді пробувати починати, може бути, навіть в цьому році підготовительні. Мост цей же ж визнаний аварійним, як таковий. Да, конечно, конечно. Ми його обязаны были закрыть уже. Но мы по просьбе мэра, по просьбе главы района, его в таком формате пока оставим. Потому что если мы его закроем, ну как бы мы перекроем кислород для города. И мы на наступном тижні обов'язково туди виїдемо. Бо будемо дивитися з проєктантами. Ситуація під мостом відкриває допитливому оку переконливу картину. Ще треба звідси поскоріше забиратись. Погляньте на симетрію цих ліній, загадковість цих провалів, глибину і цілеспрямованість цих тріщин і зсувів. Скільки цей міст ще простоїть і кого він переживе, я не знаю. Але після побаченого я для себе вирішив, що буду триматись від цього мосту подалі. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив». Ще раз закликаю всіх депутатів як Верховної Ради, депутатів обласної ради, депутатів районної ради, депутатів міської та сільських рад все-таки об'єднатися, не цуратися один одного, не строїти ніяких одиноких ідей, а все-таки спільно вирішити питання разом назавжди. Давайте відремонтуємо міст через річку Сула.